Співачка Дженніфер Лопес знялася у трейлері нового сезону проєкту World of Dance, де бере участь у якості члена журі. Разом з Дженніфер знялись і інші зірки – співак Нейо, колишня дружина Ченнінга Татума Дженна Девон та танцівник Дерек Хаб. Всі вони беруть участь у танцювальному батлі, демонструючи неймовірну хореографію, а у випадку з Лопес – ще й розкішні сідниці. Авріл Лавін, яка довго не виходила у світ, нарешті з'явилася на публіці після дворічної перерви. Співачка зустрічається з сином техаського мільярдера Фаєза Серафіма Філіпом. Пару вже не раз бачили в Лос-Анджелесі, де вони ходили за покупками, гуляли і трималися за руки. За словами джерел, вони регулярно залишаються один у одного вдома, однак поки ще не стали жити разом. Легенда української естради Іво Бобол спробує свої сили на виборах у 2019 році. Український співак Іво Бобол в останньому інтерв'ю заявив, що збирається включитися у президентську виборчу гонку. Артист вважає, що підтримка українського народу йому гарантована. А поки що Бобол збирає гроші. Одним зі спонсорів, до якого співак хоче звернутися по фінансову допомогу, він жартівливо назвав Дональда Трампа.